Товариство, слава Україні! В неділю ми відзначали пам'ять всіх тих, хто є жертвами політичних репресій. Сьогодні ми звертаємося від імені всіх тих людей, які примусово покинули свої домівки і в товарних вагонах їх разом з батьками вивозили у Сибір. Це діти, які є сьогодні реабілітовані. Згідно закону, який був прийнятий про реабілітацію жертв репресій тоталітарного режиму 1917-1991 років, сьогодні, по факту, дітям, батьків, які є реабілітованими, дуже складно отримати всі ті гарантовані законом виплати через пенсійний фонд. Фактично, вони змушені звертатися до суду для того, щоб отримати гарантовані законом пільги. І просять сьогодні звернутися до вас і підняти цю вкрай важливу проблему. Адже сьогодні людина, яка є реабілітована, яка більше 9-10 років, будучи у віці 1-2-3 років разом зі своїми батьками вивезена до Сибіру, отримає до своєї пенсії 47 гривень 50 копійок. І ми розуміємо, що якщо ми, Україна, як держава, нарешті не скажемо, що історичне минуле має бути гідно пошановане, адже як і тоді, так і тепер ворог один і той самий. Це Російська Федерація, яка непокарана була тоді і сьогодні робить ці безчинства. Колись в Бучі і Ірпіні відбувалися в багатьох містечках нашої країни на Заході. І сьогодні ми маємо знову те саме. Ви знаєте, дітей, які, на жаль, не доїжджали до Сибірів і помирали у вагонах маленькі. Знаєте, що з ними робили? Їх просто викидали у віконечко цих телячих вагонів, і поїзд їхав далі. І ніхто не зупинявся. А якщо по дорозі гинули старші люди, то найближча зупинка залізничного вокзалу, їх просто тіла викидали на вокзал, і поїзд їхав далі. Повірте, я особисто з історії своєї родини знаю, що таке бути висланими до Сибіру. І як тільки з'явилася перша можливість, ці люди повернулися в Україну. Саме тому сьогодні ми, ті, хто розуміє цю проблему, звертаємося до вас з тим, щоб ми гідно вшановували тих, хто сьогодні є реабілітованим. У неділю ми вшановували пам'ять жертв, хто зазнав тиску через політичні репресії. В Україні прийнято законопроект щодо реабілітації всіх жертв тоталітарного режиму з 1917 по 1991 роки. В цьому законопроекті є дуже багато українських родин, які потерпіли від Російської Федерації. Фактично все те, що було в минулому, відбувається і сьогодні. І сьогодні Росія чинить політичні репресії проти українського населення. До нас звернулася спілка політичних в'язнів та репресованих щодо того, як не завжди в повній мірі виконується закон, який прийнятий за збереження їхніх прав. Найперше, в них зараз існують ряд проблем з податковою. Найперше, в них зараз існує ряд проблем з пенсійним фондом щодо зміни нарахувань до пенсій. Оскільки в самому законі, який прийнятий, не до кінця чітко врегульовано питання саме дітей реабілітованих українців. Що мається на увазі? Коли росіяни активно почали виселяти тисячі, сотні тисяч родин Західної України до Сибірів, то фактично виселялися батьки разом зі своїми малесенькими дітьми. І діти, які на той момент їм було по одному, по два, по три рочки, вони разом зі своїми батьками були виселені. Довший час, більше 8, 9, а то й 10 років, вони перебували в засланні в Сибіру. І коли аж тільки з'явилася можливість, повернулися назад. Сьогодні в українському законодавстві вони мають статус дітей реабілітованих. І дуже важливо, щоб на них саме поширювалися ті надбавки до пенсій, про які вони звертаються. Бо сьогодні ця сума складає декого 46, декого 47 гривень. І ми розуміємо, що це дуже, знаєте, мінімально, що ми як країна маємо в першу чергу оберігати своїх людей, але якомога більше
світу показувати, що Російська Федерація сьогодні чинить те, що вона чинила ще в 50-х роках. І, власне, про це з трибуни Верховної Ради я сьогодні намагалася донести. В першу чергу, щоб ми і цих людей могли ще зберегти пам'ять, ті, хто ще є, бо їх вже дуже мало лишилося. Вони вже старші люди, а так тим же самим, враховуючи їхнє право на надбавку до пенсій, щоб вони це відчули від української держави. І друге, щоб ми максимально розповідали про всі ті злочини, які чинила колись Російська Федерація, і сьогодні, особливо сьогодні теж, як політичний режим, який вона чинить на окупованих територіях.